Вночі російська армія знову вдарила по Нікопольському району. Під прицілом важкої артилерії була Марганецька громада. Рятувальники зараз уточнюють наслідки атаки, а правоохоронці документують черговий злочин РФ. На щастя, цього разу минулося без постраждалих та загиблих. Але за 8 місяців, відколи Нікопольщина під постійними і щільними ворожими обстрілами, в районі 200 людей отримали поранення і 43 загинули. На Дніпропетровщині для допомоги родинам, які через російську агресію втратили близьких, в обласному бюджеті передбачили 70 мільйонів гривень. Заявки на отримання грошей оформлюють і жителі прибережних громад Нікопольського району. Розмір виплати – 300 тисяч гривень. Право на отримання такої допомоги мають рідні загиблих – це батько, мати, діти, неповнолітні сестри або брати. І для того, щоб таку одноразову грошову допомогу за рахунок коштів обласного бюджету отримати, необхідно відповідно подати документи до ЦНАПу або сільської ради, або сільської громади. Перелік документів, які необхідно подати для того, щоб одержати родинам загиблих або померлих внаслідок поранення цивільних громадян, можна дізнатися як в Центрі надання адміністративних послуг сільської або міської ради, так і безпосередньо в органах місцевого самоврядування.